Продовжуємо файний ранок. Благодійності забагато не буває. Сьогодні поговоримо про презентацію англомовної збірки для малят Василя Ярмоша «Кіт Мацько». З'ясуємо благодійний контекст, адже 50% прибутку від її продажу буде перераховано учениці школи-інтернату для слабочуючих. Однак напередодні пропонуємо переглянути, як декламували вірш Василя Ярмоша «Дума про Україну» наші тернополяни. Годину розпачі, вагання, коли прокляття топлять горде небо. Я не Пілат, я не вмиваю руки, я зводжуся крізь підлість і розпуку. Іду на поруч, Матченко, до тебе. І ти даєш мені для битви силу, і вже звенять на воронім стремена, і предків клич звитяжний і священний, гірським потоком струменить у жилах. У хвилю щастя, в сонячнім промінні, коли від радості тремтить трава зелена, стаю перед тобою на коліна, моя свята, прекрасна Україна. Моя ласкава, вистраждана нене. Не нарікай на мене, батьківщину, що обуваюся своїм дрібненьким болем. Що символом життя гірки обрав полин, і серце часом сонцем називаю. Тобою мучуся, за тебе і згораю, але люблю, і я не заміняю ані на що тебе, коханий краю. Бо я твій син, твій незрадливий син навіки. Ну, що я хочу сказати, дуже гарний вірш, справді дуже чуттєво, дуже щиро, від серця. Ну і більше про презентацію, бо ми поговоримо з нашими гостями. У нас зараз в гостях Мирослава Ярмуш, донька поета, прозаїка та культурно-громадського діяча нашого краянина Василя Ярмуша. Віра Грабчук, керівниця благодійного театру «Покликання», яка зробила переклад та розробила станочок ключових слів збірки. Ну і Олеся Струтинська, та сама учениця школи-інтернату для слабочуючих. Олеся дуже обдарована. Дарована дівчина, яка надзвичайно гарно співає мовою жестів. Доброго ранку, дівчата! Доброго ранку всім вам. Мирослава, перш за все запитання до вас. Розкажіть трохи більше про цю збірку, які вірші увійшли до неї, як довго чекали, власне, вони на свою публікацію? Ну, перше, це збірка, написана моїм батьком. Так. Збірка дочекалася понад 48 років, тобто такий шлях через вічність. Чому саме так? Тому що сьогодні ви щойно прослухали вірш, хоча надзвичайно тут антиукраїнського чогось такого не було, але в 65-му році батька було проведено обшук, де проводили з ним виховну роботу в каральних органах КДБ в підвалах, і це наклало відбиток на все його життя. Тобто в 71-му році він послав у видавництво дитячої літератури «Веселка» цю збірку віршиків. Тобто вона була вже сформована, Так. І два роки вона пролежала там, і, на жаль, її просто повернули. Але вже, скажімо так, з роками подорослішала я, батька не стало. І я вирішила відновлювати і продовжувати те, що така не встиг зробити доньки. Батько. Так. І тому це вже трошечки інший продукт, адже книжка пройшла, скажімо, в часовому відліку 48 років. І тому малюнки вже абсолютно сучасні. І та ідея цього проєкту – об'єднати минуле, сьогодні і майбутнє. Адже батько шестидесятник, і практично його знали тільки старші люди.
А тут, скажімо, його вірші декламуватимуть і декламували вже дітки, малята, тобто шестирічного віку. І в мене народилась така ідея ще перекласти на англійську мову, де, відповідно, Віра Грабчук її підхопила і одразу получився такий тандем. І тому є насправді дві версії збірки «Кіт Мацько». Попереднього року я в драмтеатрі презентувала її. Збірка мені обійшлась, це виключно за кошти, за власні кошти, біля 42 тисяч гривень в тисячному тиражі. От, правда, 15 тисяч гривень мені допоміг фонд Олександра Шевченка, де він, скажімо, частину коштів мені доклав, щоб її видати. І українська версія йде виключно для дитини-сироти, а англомовна версія виключно для дитини з інвалідністю. Так буде, я надіюся, цей продукт жити і далі, і надалі, і надалі. Тому 50% я буду давати завжди від продажу, прибутку від її продажу або дитині-сироті, або дитині з інвалідністю. Тобто, наскільки це буде продаватися, наскільки це можливо. Ось, і тому ця збірка більше, це лише 8 віршиків, але виключно для малят дошкільного віку. Тому що там такі ласкательні, такі люблячі слова. Кицю-кицю, тосі-тося, маленької Миросі. Такі білі-білі косі, як помиті молочком. Ще до того сині очка, як барвінок у гаю. Тосі-тосі, білі косі, тосі-донечко моя. Тобто кіт Мацько, або у гаю, або над серетом. Тобто там це є ще така цікава нотка, як любов. Любов до того минулого. Я намалюю на папері свого тата-комбайнера. Я довго думала над цим віршем, адже він трошечки, можливо, ну, такий, скажімо, минулим віддає. Але чомусь, на жаль, ми маємо такий чорнозем, ми маємо таку велику і прекрасну землю, але діткам ми не прививаємо любов до землі. І чомусь діти завжди соромляться, що якщо батько працює на землі, це є не дуже добре. І тому ця книжечка – це більше, ніж просто збірка. Вона об'єднує минуле покоління. Вона показує, як можна любити батька, як можна любити продовжити батьківську справу, як батько насправді любив мене. От. І відповідно мав мрію. Цю мрію я реалізувала. Цю мрію я передаю і продовжую давати можливість отримувати інші мрії. Наприклад, Олеся мати можливість фінансово отримувати. Віра має мрію себе реалізувати і перекласти цю книжку і розробити англомовний словничок. Це все в нас вперше, адже я не маю відношення до цієї книжки, тобто я не літерознавець, я не філолог. Так. Але ну, є така мета, є таке бажання. І разом завжди в такому тандемі воно виходить дуже цікавий продукт. Я хочу запитати насамперед у Віри, чи було важко тобі працювати над перекладом цієї збірки і скільки загалом часу тобі знадобилося? Мені не було важко. Швидше це було хвилююче через велику відповідальність, тому що перекладач, він не повинен перетворювати цей твір на свій. Він повинен пам'ятати, що це не його твір. Авторська, це твір поета, і потрібно зберігати авторську стилістику, потрібно зберігати той меседж, те, що хотів донести цей митець, коли це писав. Перекладач – це посередник між англомовною аудиторією і цим поетом. І це для мене було дуже відповідально. Я дуже довго підбирала відповідники. Іноді я просто сиділа і 10 хвилин думала, яке ж то слово краще – це чи це? Бо це буду читати всякі, це буде дуже велика, широка аудиторія. Так, я ще розповім, яка вже аудиторія це читає. Це дуже-дуже було відповідально. І я просто не хотіла схибити, хотіла зробити свою роботу якнайкраще. Тому я поставилась відповідально і завдяки цьому це забрало в мене досить багато часу, сумарно, мабуть, десь декілька тижнів, поки я добре роздумала над кожним віршиком, все перевірила, перечитала.
Угу. Молодець. Олесю, про тебе ми вже згадували у «Файному ранку», адже нагадую нашим телеглядачам про твою перемогу у конкурсі краси. Так, ти велика молодець. Розкажи трішки загалом про себе, чим ти захоплюєшся. Дуже дякую. Я зараз займаюся колористикою. Угу, класно. Адже це дуже цікаво і чудово. А у нас є рубрика «Майстер на всі руки», і там можеш взяти участь у цьому, також показати, яким чином ти займаєшся квітами. Це дуже класно. Я думаю, що ми приймемо цю пропозицію. Олеся трошечки хвилюється, тому відповідно разом, я думаю, що якщо ви запрошуєте, то ми прийдемо. Ми запрошуємо, звичайно. Дякуємо за запрошення. Віро, розкажи ще про те, от яким чином ти збирала гроші так на друк збірки в Америці, знаємо, ти була за обміном, якщо я не помиляюся. Так, я фіналістка програми Flex, це молодіжний обмін для дітей з пострадянських країн, для того, щоб ми їхали в Америку, руйнували стереотипи про пострадянські країни, розказували, що ці країни вже незалежні. От, Бог мені подарував таку можливість, я дуже довго працювала для цього, щоб потрапити туди, але кошти збирались не лише в Америці, але й в Україні також. Так, перед тим, як їхати в Америку, я залишила свій благодійний театр покликання, сказавши їм, що без мене ви повинні продовжувати працювати. От у нас є ще така місія, нам потрібно назбирати кошти на цю благодійну книжечку. І 29 січня, в День пам'яті героїв Крут, відбувся захід тут у Тернополі до вшанування. Мій театр показав виставу. В Україні зібрали 5 тисяч гривень. У Америці я того ж 29 січня з такими думками про наших героїв, про Крути, що це, от, мабуть, вони недаремно загинули, якщо я це зроблю. І 29 січня також пройшов концерт у США. Оскільки у моїй школі вивчали мову жестів на академічному рівні, ми включили мову жестів також в цей концерт. Згадуючи, що гроші з цієї книжки підуть дівчинці, яка також співає мовою жестів, вивчає її. І ми отримали таке єднання двох континентів однією благодійною метою, і це просто прекрасно. Щодо того, яка сума була, я вже згадала, що в Україні це було 3-4 тисячі гривень, в Америці це була $1000, відповідно, якщо перевести це в гривні, це виходить трішки більша сума. Сумарно ми назбирали 19 тисяч гривень, які були потрібні на реалізацію збірки, і у нас ще залишилося 3 тисячі гривень для того, щоб вже адресно перерахувати Олесі, і вона змогла реалізовувати себе і йти до своєї мрії. Зараз я бачу, як ця книга вже працює, тому що коли книжка тільки вийшла, я перебувала вже на своєму наступному благодійному проєкті. Я була в благодійній школі з вивчення англійської мови інструктором. Учнями були діти-учасників АТО, діти-біженці, такі пільгові категорії нашого населення. Ця школа була для них безкоштовною, і ми вирвались на екскурсію в Тернопіль, тому що школа проходила в Заздрості, в будинку патріарха Йосипа Сліпого. Ми вирвались на екскурсію в Тернопіль, і я одразу зустрілася з Мирославою, бо я дуже хотіла вже побачити продукт нашої праці. Так. Я взяла 10 примірничків. І одразу повернулася в Заздрість, в благодійну школу англійської мови. У нас вже там були діти і вчителі з усієї України, навіть з усього світу. Наша шановна пані директорка Ірина, вона проживає в штаті Філадельфія. Тому один примірничок вже поїхав в Філадельфію. Моя колега-інструкторка забрала примірничок на Волинь, буде вивчати за ним англійську зі своїм братиком. Тому ця книжка вже поширюється всією Україною, так, всім світом. Вже в канадській школі. Передали в Італію. Тому книга щиро і книга гарно крокує вже за межами України. Так. Ми знаємо, Мирослав, що в кінці вересня буде відбуватися творчий писаний вечір в пам'яті Василя Ярмоша. Отож, хочеться трішки почути більше про цю подію. Можливо, щоб ти проанонсувала і розповіла про програму заходу, яка буде відбуватися саме в той день. Це в музичному коледжі насправді буде цікавий творчий пісенний уже вечір, тому що батько писав не тільки вірші, а й на його вірші легко ложилася музика. Тому є 24 музичних композиції,
називається пісенна збірка «Мелодії, освячені любов'ю». Тому, так як це музичне училище, в основному будуть музичні композиції. Так, на слова Василя Ярмуша, де, відповідно, ми презентуємо англомовну збірку, презентувати її і декламуватимуть малята, наймолодші актори театру в театрі, ті, які декламували і представляли. Тому це буде такий в більшості пісенний творчий вечір. Щороку, чому у вересні? Тому що батько народився і помер у вересні. Тому це так символічно. Так, ми підводимо під цю дату. Це моя ідея була від початку до кінця, але дякуючи адміністрації, вони погодились. Я надала всі можливі рукописи, всі можливі пісні, всі можливі вірші, тому це буде дуже цікаво, тобто це вже на рівні, скажімо, міста. Ну і пісня «Не говори», автором якої є композитор Андрій Підлужний, уже увійде у їхній матеріал шкільний, тому вона також буде звучати, ну, це буде виключно з студентів музичного коледжу. Олесю, моя улюблена тема – мрії. Давай поговоримо про мрії. Мирослава втілює свою мрію, так, публікує вірші батька, а ти маєш змогу здійснювати свою мрію за рахунок мрії Мирослави, так? Розкажи, про що ти мрієш, чого ти хочеш від життя? Чого я хочу це? Я хочу навчання і хотіла мати власні квартири. Власне житло. Так, це важливо. Тому перша зернинка, так, це не буде велика сума, так. Сума це буде плаваюча. Поступово вона буде надходити. Поступово і, на жаль, магазин хоче 70% прибутку від книжки, і тому ми будемо пробувати продавати і через інтернет, по іншому. І самостійно. Так, ну, тобто сума буде від 10, нехай до 25 тисяч гривень. Це ми беремо мінімум і максимум. Тому ось та сума, плюс 3 тисячі гривень, яких в нас лишилося, піде Олесі адресно на цей рахунок. Це така перша зернинка. Звичайно, це перша така, знаєте, цеглинка, мабуть, у її мрію. Тому мрії збуваються. Я вірю, що в Олесі все вийде і варто мріяти. На такій позитивній ноті хочу вам дуже усім подякувати за розмову. Віра і Мирослава, вам натхнення у своїй діяльності. Дякуємо. Бажаємо, аби збірку розкуповували дуже швидко, читали і батьки, і їхні діти. Ти, Олесю, твоя мрія неодмінно здійсниться, якщо ти будеш і далі мріяти, і намагатися зробити так, аби дійсно ця мрія стала реальністю. Але що я хочу сказати, знаєш, буде дуже приємно, коли щирі люди приходять і усміхають. І, звісно, нам дуже приємно повідомити, що ще, так, ми раді нас бачити. Дякую за запрошення. Нам є ще багато розповісти. Ми вам бажаємо гарного, класного дня. Дякую, ну, і, звісно, хорошого завершення тижня. Так. Друзі, ми продовжуємо далі «Файний ранок». На початку розмови ми згадали, що Олеся дуже талановита дівчинка. Пропонуємо вам переконатися у цьому.